З Англії, Нової Зеландії, Австрії та Угорщини на Закарпатті оселилися за 30 благородних оленів. Із різних куточків світу тварин привіз місцевий житель Міжгірщини пан Юрій. Чоловік облаштував для тварин територію у майже 4 гектари. Тут рогатих доглядає та годує. Сіно, як постійно, має бути в них, щоб зерно десь один раз і зранку, і вечором трохи, а сіно постійно має бути цілий день. Годує оленів двічі на добу. Частує висівками, сіллю та сіном. Живуть благородні прямо в лісі. Побачити їх поки що не так просто. У оленів проходить процес адаптації, тому людей вони поки лякаються. Перший тиждень, як я їх привіз, вони ховалися, взагалі не виходили, тільки коли нікого не було, тоді виходили і їли. Зараз вони вже більш відійшли від цього стресу, їх забрано було від батьків, вони сильно стресували, і сніг вони приїхали, там не було снігу, тут зразу сніг, мороз, і зато тварини отримали великий стрес. Юрій розповідає, тварин обожнює змалку. У господарстві чоловіка вже є справжній зоопарк, де живуть вовки та навіть леви з тигром. Оленів вирішив привезти, аби згодом збільшити їх популяцію у лісах Закарпаття. Того і завезені, щоб розмножалися і випускати їх от у природу. Їх треба випускати в дорослому віці, якщо, наприклад, цих, то це не менше, ніж через 3 роки. Наразі олені ще зовсім юні, але чоловік уже навчився їх розпізнавати. Пастух овець всіх відрізняє. Це все одна порода, олень благородний, чистий, тільки селекційно відібрані. Протягом 3 років Юрій оленів годуватиме, їх зможуть побачити туристи. А коли рогаті будуть готовими, їх чекатиме вільне життя у карпатських лісах.